Катя Малахова, вихованка зразкового вокального колективу «Орфей», стала лауреатом третьої премії всеукраїнського телевізійного дитячого конкурсу «Крок до зірок». Телеглядачі знають дівчину як одну з солісток молодшої групи «Орфей». Останнім часом у Каті виявилися здібності у народному стилі. Як народниця вона почала виборювати перші місця на різноманітних конкурсах. Боротьба у конкурсі «Крок до зірок» була запеклою. До фінальної зустрічі дійшли тільки 13 дітей з 3 сотень. Основною вимогою конкурсу було виконання пісень державною мовою. На першому турі я пела пісню «Калину не верба», на другому турі, коли я пройшла через перший, я пела «Емілю». Тільки це треба було все петь на українському язикі, і нам прийшлося все переводити. А на третьому турі я пела пісню «Як душа». Зі слів Інни Куриленко, викладача вокалу Каті, дівчина відповідальна, старанна, а батьківська підтримка є важливою складовою успіху. Большое спасибо, конечно, Катиным родителям, Катиной бабушке за поддержку. Очень важно, чтобы родители поддерживали своего ребенка и тоже серьезно относились к этому делу. Вот все вместе, когда мы все вместе идем, ми добиваємося неплохих результатів. Сьогодні 10-річна Катя готується до наступних конкурсів, аби досягати успіху та нових висот у мистецтві народного співу. Катя!